Ехо війни, долі, спогади, роздуми. Інноваційний освітній проєкт по енергозбереженню. Міжнародний день ромів. День бойскаутів у селищі Вишково. Конкурс казок у словацькій школі. Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу «Тиса-1» продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. Консульство Румунії з 14 травня видаватиме безкоштовні дозволи на спрощений перетин кордону з правом перебування там протягом 90 днів. Однак таке право матимуть тільки жителі прикордонної зони Виноградівського, Тячівського, Рахівського та Ішавського районів. Такий дозвіл діятиме від 2 до 5 років, але не довше, ніж діятиме проїзний документ. Заснований ще у 1919 році Оснабрюкський симфонічний оркестр, діяльність та професійність якого високо цінує весь музичний світ, приготував з нагоди 70-ї річниці закінчення Другої світової війни у Європі особливу концертну програму, що буде виконана в трьох колишніх республіках Радянського Союзу. Об'єднані музикою виконавці та слухачі хочуть разом у Києві, Мінську, Москві та Волгограді показати, що мирне співіснування можливе. На цьому базується міжнародне співробітництво та взаєморозуміння між народами. Днями у селі Косино, що на Берегівщині, проходив фестиваль бограчу, оскільки тут зварили найбільший бограч в Україні – майже 2500 літрів в одному казані. 30 поварів готували інгредієнти для цієї національної страви, а це тонна картоплі, більше 600 кілограм свинини, 160 кілограм сала та ще чимало цікавих приправ, які додали вишуканий смак цій страві, котра варилася 11 годин. Для фіксації рекорду в Косино приїхали експерти з Книги рекордів України. Бограч-рекордсмен варився протягом всієї ночі і, повірте, удався на славу. Гарну атмосферу на фестивалі створили виступи аматорських та професійних колективів. Трагедія Другої світової війни змінила долі мільйонів людей. Серед них і учасники робочої групи «Україна Пальць» – люди, які своєю благочинною діяльністю вже чверть століття намагаються спокутувати гріхи батьків. Що пам'ятають діти війни – далі у сюжеті. Tag des Sieges. Ihr sagt Siegestag. Für meine Eltern war es der Zusammenbruch. Sie waren in einem begeisternden System aufgewachsen. Sie hatten keine freie Presse. Das, was die Nationalsozialisten in den Zeitungen geschrieben haben, haben sie als Realität wahrgenommen. Sie haben natürlich die Opfer auch gekannt. 1940 ist mein erster Onkel gefallen in Frankreich. Am letzten Tag, am Tag des Waffenstillstandes, ist er gestorben. Und mein zweiter Onkel ist 1941 im August in Russland gefallen, sodass die Familien viel Leid erlebt haben. Wir haben Nachforschungen gemacht und der Volksbund für die Kriegsopfer hat uns mitgeteilt, es ist nicht bekannt, ob das Grab noch existiert. Das Dorf wissen wir bei Veliki Luki, in einem Dorf war er bestattet, aber wir wissen nicht, ob die Grabstelle erhalten ist.
Der Zweite Weltkrieg hat alltägliches Dasein des friedlichen Europas noch vor dem Jahr 1941 geändert. Tausenden von einfachen Bauern, die glücklich vor dem Krieg in ihren Familien gelebt hatten, ihre Kinder erzogen hatten und von ihrer Zukunft geträumt hatten, wurden in die nationalsozialistische Armee unfreiwillig einberufen. Wilhelm Mager war ein davon. Mein Vater schrieb aus dieser Zeit heim. Es war Juni 1940. Ich muss hier sein. Ihr plagt euch auf dem landwirtschaftlichen Betrieb. Und jetzt bekommt ihr einen Mann aus Polen zur Hilfe. Ich habe eine Bitte. Nehmt ihn auf als meinen Sohn. Ich lebe in der Fremde und ich leide an der Heimatlosigkeit. Dieser Mann kann nichts dafür, dass er bei euch arbeiten muss und zwangsverpflichtet wird. Nehmt ihn auf als meinen Sohn und seid so gut zu ihm, wie ihr zu mir sein wollt. Und dieser Brief mit allem Drum und Dran, der hat mich bewegt. Da, wo mein Vater war, er war auf der Fischerhalbinsel bei Murmansk, 200 Kilometer westlich von Murmansk, da werde ich im Leben nie mehr hinkommen. Bis heute ist alles, was mit ihrer Vater verbunden ist, für die Frau Ruth Kreisel-Meyer besonders wertvoll. Damals, wann diese 694 Briefe geschrieben wurden, war sie noch zu klein, um den Sinn des Geschriebenes völlig zu begreifen. Diese heimgesendete Briefe sind für die Frau Ruth eine einzige Möglichkeit, Gedanken ihres Vaters kennenzulernen und zu verstehen, was für ein Mensch er war. Das ist aber auch ein Zeugnis von damaligen Erlebnissen eines einzelnen Menschen, dessen Schicksal in die Geschichte des Krieges eingewoben wurde. Im Vorwort des Buches »Freimütige Briefe aus der Ferne« ist geschrieben: Unabhängig von den bestimmten konkreten Lebensumständen soll bzw. muss das Leben eines jeden Menschen Antwort auf jene nach seinem Ziel und Sinn geben. Und es war nicht nur ein Zusammenbruch 1945, sondern es war auch eine Befreiung. Und das war aber schwer zu verstehen, weil ein großes idealistisches politisches Gebäude zusammengestürzt ist. Дві Мукачівські школи, перша та 16-ти, стали пілотними, а саме вони втілюють європейський досвід виховання. Проект під назвою ЄС залучив до співпраці також дві румунські школи з міста Баямаре. Для України проблема ефективного використання енергії та стан навколишнього середовища є ключовими, бо вона є єдиною з країн світу, де енергія використовується найменш ефективно. Agenția de Management Energetic Maramureș, AMM, susținută de Consiliul Județean Maramureș și Inspectoratul Școlar Județean Maramureș, implementează în cooperare cu parteneri din Slovacia, Ungaria și Ucraina și cu sprijinul Consiliului Județean Maramureș proiectul Tineri Specialiști în Energie împotriva risipei de energie în școlile din regiunile transfrontaliere, Huscroa finanțat prin Programul Operațional Comun de Cooperare Transfrontaliere Ungaria, Slovacia, România, Ucraina. Este a doua oară când eu vizitez aceste școli, pentru că am mai avut întâlnirea de lansare în februarie anul trecut și a fost o primă vizită și acum ca și atunci ne-a făcut o deosebită impresie curățenia din școală, modul în care sunt organizați copiii, care sunt frumoși, sunt curați, sunt bine îmbrăcați și sunt foarte receptivi la ceea ce vrem să le transmitem noi. Am avut ieri la școala numărul 16 o demonstrație a elevilor de acolo care ne-au arătat că prin acest proiect au învățat foarte multe lucruri interesante, exact ce ne-am dorit noi să învețe din acest proiect și suntem foarte mândri de partenerii din Ucraina că au reușit să le transmită informațiile care trebuie să le știe, informații pe care orice copil și orice adult ar trebui să le cunoască. Următoarea întâlnire unde va avea loc?
Următoarea întâlnire va fi în Maramureș. Vom avea următorul eveniment important al proiectului, este conferința finală, care se va desfășura probabil în luna septembrie. Sperăm să prelungim acest proiect, pentru că, în mod normal, ar trebui să se termine în luna iunie, care nu este chiar potrivită pentru o conferință finală, având în vedere că școlile sunt foarte ocupate cu alte activități. Și sperăm ca în septembrie, prea sfârșitul acestei luni septembrie, să putem organiza o conferință de amploare în Baia Mare. Зараз у нас другий захід з обміну досвідом, коли до нас приїхали наші партнери з Румунії. І такий подібний захід вже відбувся в грудні 2014 року в Румунії, коли наші вчителі, керівництво шкіл, а також діти з шкіл номер 1 і номер 16 міста Мукачева їздили до Баія Маре. І теж в них там відбувалися такі інтерактивні вправи, наприклад, вони з пінопласту утеплювали будиночок, вимірювали, чи є втрати там тепла, як краще, як гірше. І саме цим питанням економії енергії, енергозбереження, енергоефективності і альтернативним джерелам енергії, а також змінам клімату, які пов'язані між собою дуже плотно, присвячений наш проєкт. Ну, на сьогодні ми відчуваємо залежність від енергоресурсів, тому економія є дуже важливою, і навчити дітей жити економно дуже важливо для нас. Передати їм всі знання для того, щоб вони могли все-таки застосовувати енергозберігаючі технології в своєму житті. Я сподіваюся, що діти, працюючи в даному проєкті, все-таки навчаться цьому збереженню, навчаться моніторити енергозберігаючі технології і на конкретному прикладі нашої школи зможуть зробити моніторинг і визначити ці моменти, які необхідно втілити в життя для того, щоб покращити енергозбереження в нашій школі. Ось тут зображений тепловізійний контроль даху, де можна побачити де відділяється найбільше тепла, ось тут в цих місцях. Отже, ще одною проблемою є те, що найбільші втрати спостерігаються через покриття спортзалу. Iar așa o altă problemă pe care am observat-o e că pierdem căldură prin acoperiș. Dar pe decriteagul unui corpus în livii cestei. Și în partea stângă a corpului central al clădirii iară se pierde acolo căldură. Для рішення цієї проблеми необхідне утеплення перекриття, реконструкція покриття даху. Ne-am gândit cum să rezolvăm această problemă, practic să refacem acoperișul și să izolăm acoperișul. Obiectivul general al proiectului este stimularea participării active a studenților și profesorilor în vederea reducerii emisiilor de gaze cu efect de seră, prin instruirea lor cu privire la modul de economisire a energiei în școli și acasă, precum și sensibilizarea acestora cu privire la importanța conservării resurselor naturale prin promovarea energiei din surse regenerabile. Acest proiect își propune de asemenea instruirea participanților la acest proiect cu privire la mijloacele simple prin care pot reduce în mod semnificativ consumul de energie electrică, termică și consumul de apă, precum și la utilizarea de surse regenerabile precum apa, soarele, vântul, lemnul, pentru a produce energia de care avem nevoie. Ромська громада Ужгорода традиційно влаштовує урочисті події, присвячені Міжнародному дню ромів. Не став винятком і цей рік. Проте, як було організовано це свято, дивіться у нашому наступному сюжеті. Відзначення Міжнародного дня ромів – це не тільки заходи, які відбуваються у кабінетах та офісах, а й на природі, з безпосереднім залученням представників ромської громади. Для ужгородських ромів на території соціального центру «Благо» було організовано приготування традиційного бограча, виступи ромських музичних колективів, дитячих ансамблів, які своїми танцями та посмішками зробили свято веселим та радісним. Сегодня у нас прекраснейший день, отмечаем День ромов. Он был 8 апреля, но мы отмечаем его сегодня. Сегодня будет живая музыка, танцы, выступления детей, прекрасного оркестра Лоутари. Варим бограч для всех людей, которые сегодня придут с ромов, которых мы будем приветствовать и
Просто это прекраснейший день. Его отмечает весь мир. Это Международный день ромов. Здесь находится наш благотворительный центр «Благо», где у нас учатся дети, подготовительная школа, программа подготовительной школы к школе. То есть мы детей от 5 лет, 5, 6, 7 лет подготавливаем к школе, чтобы имели первые необходимые навыки в школе уже. Табор везішов по циган табору, тобі сьогодні свято. Учасників свята привітав Мирослав Горват, який зазначив, що тільки об'єднавши зусилля багатьох ромських організацій, можна досягти позитивних результатів у вирішенні злободенних питань. І цей день ми всі разом, знаєте, говоримо, що ромське свято – це той день, де ми можемо говорити більше про ромів, про ромську традицію, культуру, про нашу унікальну ромську мову. Знаєте, що би ми не говорили, але ми багаті, багаті своєю культурою, своїми гарними традиціями. І хотілося би, знаєте, дійсно замітити те, що ми змінюємося. Змінюємося завдяки таким людям, як Елеонора Кулчар, інші люди, які сьогодні прийшли на це свято. Ромська нація завжди була і є, і залишається дружньою. Один другому завжди прийдуть на допомогу. Так продовжуйте, так тримайте. І що ви не говорили, як би не обвинувачували інколи ромів, як ми це чуємо з уст деяких можновладців, знаю єдине, що завжди наголошували і наголошують, що ми всі живемо в одній державі і маємо всі однакі якби права. Но, на жаль, ніхто не хоче говорити, що в нас різні можливості. Тому, як сказав хороший старий єврей, каже, якщо ти не можеш з цим боротися, то ти повинен це очолити. Я хочу сьогодні в цей день вважати всім ромам, щоб ми достигли того рівня, щоб ми очолили всі ті можливі посади, де не ходили би ми вклонятися, а щоб ми могли насправді розбудовувати суспільство. Я вас поздравляю з праздником нашим, тому що він у нас більше 40 років, цей праздник у нас. І воно єдине, що нас об'єднало ще 44 роки тому назад. В Лондоні зібралась конференція ромських лідерів всього світу, і тоді тільки появился у нас флаг свой ромский, гимн и идентичность того, что мы не цыган, а ром. В первую очередь, очень хорошо было бы, чтобы наши власти полностью обернулись и с пониманием, и с желанием хотели с нами сотрудничать, чтобы это не только был разговор, но чтобы это были действия. Наш народ, у нас есть прекрасные лидера, ромы, которые работают и юридически, и в медицине, и по освите, и по культуре. У нас прекрасные есть люди, ромы, которые с высшим образованием. И они готовы идти со властью навстречу, помочь своему народу. Все, что я желаю, чтобы власти обернулись к нам, и не только в словах, но и в действии. Близько до Дня Святого Георгія, покровителя скаутів, у Вишкові відбулась зустріч членів Закарпатської Горської асоціації скаутів. У програмі дня були цікаві та різноманітні змагання. Гості селища мали змогу ознайомитися із пам'ятниками культури колишнього королівського міста Вишково. У заході приймали участь близько 300 скаутів.
Ünnepélyes zászlófelvonással vette kezdetét a második kárpátaljai cserkésznap a Tisza völgyében fekvő egykori koronavárosban, Visken. A cserkész hagyományoknak megfelelően a rendezvényt védőszentjük Szent György tiszteletére szervezték. Az összejövetel célja egymás megismerése, új kapcsolatok kialakítása, valamint a már meglévők szorosabbá fűzése. Hát ennek hagyománya van a cserkészek körében, hogy így Szent György napja környékén, mert ugye a cserkészek védőszentje, valamilyen nagyobb rendezvényt, megmozdulást szervezünk, amikor nem csak magunknak, hanem a környezetünknek is meg tudjuk mutatni, hogy azért vagyunk, sokan vagyunk, szépek vagyunk. A 235 cserkész számláló 6 kárpátaljai cserkészcsapat, valamint a közel 50 cserkészjelölt várakozással teli, jó hangulatban várta az élményekben gazdag, érdekes versenyszámokkal tarkított programot. Szinte az összes csapatunk, meg szinte az összes település, ahol cserkészkedéssel foglalkoznak jelenleg, képviseltetve van, talán ha egy településre nem jöttek, de szép számmal vagyunk, hát közel 300-an gyűltünk össze cserkészek, vagy cserkészjelöltek. Szeressen zsíros kenyeret hagymával, és szalonnával. A gyerekeknek sokrétű programot szerveztünk, akadályversenyeket, IASZ bemutatót, lovas bemutatót, egy kis lovaglást, utána kipróbálhatja minden gyermek, hogy milyen érzés az, amikor a ló hátán ül, ugye mi egy lovas nép vagyunk, és élvezik ezt nagyon. Ezen kívül kézműves programok működnek. A néptánc bemutató és táncház nagy sikert aratott a találkozó mindegyik korosztálya körében. A jó hangulatot a Viski Bicskások és a Sodró együttes táncosai biztosították. Nagy népszerűségnek örventek a kézműves sátrak, az arcfestők. A cserkészetet népszerűsítő sátorban különböző kiadványokkal ismerkedhettek a nézelődők. Aki ügyességét szerette volna próbára tenni, azok számára gólyalábak és szappanbuborék fújó szerkezetek álltak rendelkezésre. Az előbb én csináltam a legnagyobbat. Vigyázzon, buborék! Kamár, fa! Nem sikerült? Kárpátalja cserkész csapatait az 1992-ben alakult Viski Kölcsei Ferenc cserkész csapat fogadta. A több magyarságtól kissé távol lévő egykoron koronaváros cserkészei városnézőportján mutatták be településük nevezetességeit. Igen, hát 6 állomás helyet érintő kis portját, városnézőportját állítottunk össze. Fodó Sándor Viski szülöttje, úgyhogy az első állomás hely az Fodó Sándornak a sírja, síremléke, illetve azt követően a tájházba látogatnak el, a faluházba, utána pedig érintik a református és a katolikus templomokat, majd a központon álló turulemlékmű, után letesszik a tiszteletüket, utána még meglátogatják a cserkész otthonunkul szolgáló kis házba. Az egész napos élménydús program sorozat elnyerte a cserkészek tetszését. Lelkesen és érdeklődéssel vettek részt a változatos és egyben ismeretterjesztő feladatok megoldásában. 1271-ben. És az adományt 4. László magyar király, majd 3. András magyar király. Nekem ma legjobban a portja tetszett, mivel megnézhettük Visk nevezetességeit, a katolikus és református templomot, a turulmadarat és a tájházat. Nekem eddig a legjobban a táncház tetszik, még most is, de a kézműveskedés is nagyon a kedvemre való. Mi tetszett a mai programban neked a legjobb? Hát az, hogy mindenki élvezte és boldog volt, és mindenki örömmel teli ment az egész nap, nagyon jó volt.
Cserkésznap jó alkalom arra, hogy népszerűsítse és megismertesse a fiatalokkal a cserkész mozgalmat. A ma nehéz körülmények között élő kárpátaljai magyar közösség számára különösen fontos és felbecsülhetetlen értékű közösségformáló, összetartó és identitás megőrző a szerepe. Чарівність казки саме під такою назвою вже 18-й рік поспіль в Ужгороді обласна культурна освітня організація «Матіця Словенська на Закарпатті» організовує обласний огляд-конкурс словацької казки та поезії. Метою цього заходу є виявлення юних талантів, сприяння розвитку дитячої творчості та збереження словацьких народних традицій і звичаїв. Svet čarovnej rozprávky je neoddeliteľnou súčasťou ľudského života. Veď práve s rozprávkou, ktorú nám s nadšením čítajú buď rodičia alebo starí rodičia, začíname kráčať po plnej rôznymi dobrodružstvami životnej ceste. Občas aj v dospelosti sa s radosťou ponoríme do tajomného sveta rozprávky. Takúto možnosť ponúka Slovakom na Zakarpatskej Ukrajine aj súťaž pod názvom Čaro rozprávky, ktorá v tomto roku sa v Užhorode konala už po 18. krát. Dnes vidíme, ako vyrástli naše deti, ako vyrástla kvalita prednesu rozprávky a poézie. Aj zvyšuje sa každý rok nielen teda aj počet účastníkov, aj tá kvalita. A to je naozaj veľmi príjemne a môžeme konštatovať, že splňa svoj účel táto súťažná prehliadka. Ja som veľmi rád, že sa do tejto súťaže zapájajú každý rok nielen z Užhoroda okolia, ale aj zo vzdialených lokalít. Aj dnes tu na tejto súťažnej prehliadky sú aj z Rodníkovej Huty, aj z iných vzdialených Veľkého Berezného, Perečina, Turia Remety a tak ďalej. Takže naozaj tá slovenská reč, slovenské slovo žije a pestuje sa aj v celej Zakarpátskej oblasti. Na konkurs Čaro rozprávky, ktorý už tradične organizuje Matica Slovenska na Ukrajine, sa v tomto roku zišlo 34 účastníkov, medzi ktorými bola aj žiačka 2. ročníka Slovenskej školy v Užhorode, Darinka Jacenková. Moja rozprávka sa volala Jablnka plus Orech sa rovná veľká láska. Napísal tú rozprávku Jan Pochanič a vybrala to moja pani učiteľka Jana Brlíková. Pripraviť sa na súťaž pomáhala Darinke a jej matka Marina Jacenková, ktorá tvrdí, že recitácia je obľúbeným koničkom v ich rodine. Máme dve dcery, obidve chodia do slovenskej školy, rady učia slovenský jazyk, recitujú, takže berieme účasť v konkursách. Takže keď sa pripravujú na tú recitáciu, na tie konkursy, s radosťou im pomáha aj ja, aj naša babka, takže teším sa veľa. Ujo, bolí facku ľuda, posadil do svojej záhradky malú jablňu. Ráno a večer ju pravidelne polieval, do obeda okopával. Autor rozprávky, s ktorou Darinka prišla súťažiť, bol prítomný na podujatí a dokonca aj moderoval súťaž. Mňa zaujali to, že moje rozprávky, ja som na to ani nebol pripravený, takže keď som začul svoje meno, hneď som sa strhol, lebo to mám ešte také zo základnej školy, že zasa som niečo zabudol, takže to, ale prekvapili ma samozrejme niektoré tie rozprávky v podaní žiakov, pretože ten prejav bol taký ich, autentický a tú rozprávku povedali ináč, ako ja ju poznám, takže to bolo pre mňa také zaujímavé. Účastníci súťaže Čaro rozprávky pricestovali do krajského mesta Zakarpátska z rôznych obcí a miest, kde žijú Slováci. Napríklad Mária Hudaková pochádza z Kolčina a aby sa zúčastniť na podujati, absolvovala 50-kilometrovú cestu. Baš sa teším, že prišla som dneška na Čaro rozprávky. Teším sa, že za všetko, čo pán Boh dal nám prísť. Vyberala mi rozprávku sestričička Maria Černická. Podbírala mi, aká mi sa páčila. Učila som ju nedlho, bo ľúbila sa mi, páčila sa mi bars i išla mi skoro.
Prednesy detí, ktorí súťažili v troch vekových kategóriách, hodnotila 5-členná odborná porota. Ako tvrdí učiteľka slovenského jazyka a literatúry z obce Turia Remety Elemira Samková, práca porodcov nebola jednoduchá. S každým rokom to hodnotenie je oveľa vždy ťažšie, lebo každý rok je viac zúčastníkov a samozrejme aj tá úroveň je veľmi vysoká, takže veľmi ťažko sa nám hodnotilo. Medzi vzácnymi hostiami tohto rozprávkového podujatia bola aj generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová, ktorá si s radosťou vypočula slovenské rozprávky v podaní detí zo Zakarpátska. Čaro rozprávky je vždy pre mňa veľkou motiváciou, aby som si program zariadila tak, aby som tie krásne vystúpenia detské vypočula. Naozaj mám veľkú radosť. Deti sa snažia, krásne so slovenčinou narábajú, veľa si pamätajú, s veľkou radosťou prezentujú. Na záver podujatia účastníci súťaže Čaro rozprávky dostali ceny a hodnotné dáry. A s nádejou stretnúť sa o rok sa s úsmevom rozlúčili. Naša programa podišla do završenia. Tvorča grupa programy Від суботи до суботи прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. На сам кінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить на все добре. Кожну другу неділю травня в Україні святкуємо День матері. –